Українська компанія Бронетехніка представила другу версію бронемашини НоваТОР, яка отримала ряд модернізованих конструкцій. Тестування нового транспортного засобу було проведено українським ведучим проєкту БИКТЕС. Ця модифікація, побудована на базі шасі фод Ф 550, була розроблена з урахуванням досвіду експлуатації автомобіля в різних бойових умовах. Однією з ключових інновацій є покращена підвіска та система керування, які забезпечують високу маневреність та підвищену прохідність. Покращена передня та задня підвіска дозволяють швидше рухатися, повідомили у бік-тест. Також транспортний засіб став довшим на 10 сантиметрів, що дозволило встановити броньовану секцію для додаткових місць. Раніше Новатор міг перевозити 5 пасажирів. А тепер кількість місць збільшилася до десяти. Конструктори створили модифікацію для перевезення на п'ятьох, а десятьох осіб, хоча вантажний кузов, як у пікапа, залишився зручним для багатьох завдань. Загальна маса транспортного засобу зросла на два тони, склавши 9660 кілограм. У той же час вантажопідйомність збільшилася до 3380 кг. кілограм. Також в новій версії з'явилися додаткові броньовані вікна товщиною 5 см та додатковий люк на даху. Новий Новатор зберіг можливість встановлення дистанційно керованого бойового модуля з кулеметом. Розробники розглядають можливість встановлення купольної системи радіоелектронної боротьби для придушення безпілотників противника. Для бронювання використовується сталь амок, яка ефективно захищає від механічних впливів стрілецької зброї, знаходить широке застосування у військовій галузі.